Як годиться, після закінчення кожної п'ятирічки голова Федерації профспілок звітує, чим організація жила цей час, що вдалося, що ні. Геннадій Харковський запевняє, Федерація стала активним учасником соціального діалогу обласної територіальної тристоронньої соціально-економічної ради, контролювала додержання закону про працю. Словом, те, що і мали б робити. Не були бездіяльними і в період загострення ситуації в країні. Проте, багато чого так і не вдалося досягти. Через ту ж таки соціально-політичну ситуацію в державі. Голова Федерації профспілок України Григорій Усовий каже, далі буде ще важче. Ми розуміємо, війна в країні вимагає максимальної консолідації суспільства і колосальних ресурсів на те, щоб захистити цілісність нашої держави. І будь-які прояви активності профспілок недругами, я би сказав так, розглядається як спроба підірвати країну зсередини, причислити наш рух до так званого опозиційного опору в країні, і це, звичайно, накладає велику відповідальність, якщо ми проводимо колективні дії. Відзвітувавши, почали обирати кандидатів на голову Федерації аж один. Той же добрознайомий Геннадій Харковський. Він очолював профспілки 4 останні п'ятирічки. І очолюватиме ще одну, як мінімум. Адже його кандидатуру підтримали усі без винятку учасники конференції. Вірю, що ми з вами ті питання, ті проблеми, які є, вирішимо разом, спільно, діючи, солідарно і працюючи заради людей найманої праці, які нам вірять, які варті того, варті кращого життя. Світлана Золота, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.